Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Перекрили дорогу – акція протесту. Замінували вокзал – хибна тривога. Зміни в правилах дорожнього руху – нововведення для водіїв. Нова система на кордоні – посилений захист рубежу. Ремонт каналізації, виконані роботи та плани на майбутнє. Презентація книги на радість дітлахам. Втомились від бездоріжжя. У виноградівському селі Сасово протягом 2 днів люди блокували дорогу обласного значення Виноградів-Теково-Невет-Ленфолу. У такий спосіб селяни вирішили привернути увагу влади до вщент зруйнованого автошляху, яким людям доводиться їздити щодня. Наші журналісти побували на Виноградівщині, тож яка ситуація там зараз та що каже керівництво району, дивіться у сюжеті. Ще вчора на цьому місці стояли обурені люди, які перекрили дорогу в селі Сасово, що на Виноградівщині. Кажуть, до таких дій вдалися через поганий стан покриття. Ремонт тут не проводили близько 5 років. Третього січня жителям села Сасово увірвався терпець, і вони вийшли на протест. Кажуть, неодноразові звернення до чиновників не дали жодного результату. Рух місцеві перекрили в самому центрі села. Людям вже так надуло, що вони вже вимушені були, я в тому числі. Тут вчора стали на цю акцію, сьогодні вже дорога є. Сьогодні дорога є. Кілько треба затрат. Я сам маю автомобіль, і коли мені треба їхати цим шляхом, то мене просто серце стає робити. Жителі додають, систематично вже впродовж декількох років поспіль доводилося підсипати дорогу власними силами та коштами. Ми все збираємося вже в третій раз. За який період? За рік. Нам все обіцяють. Обіцяють завтра, послезавтра, послезавтра. Уже тепер без всякого предупреждення перекрили дорогу і видно, що є якийсь результат. А результат або не було, не перекрили дорогу, результат або не було. Ями у селі завширшки в декілька метрів неможливо було об'їхати. І так вже протягом років. Будь-які звернення людей до місцевих чиновників результату не давали. Тож вдалися до крайнощів і перекрили дорогу. І зрештою це принесло результат. В Сасово приїхала техніка та дорожники, які почали засипати ями гравієм. Все ж люди нарікають, це не врятує ситуації. У мене дочки і зяті мають іномарки. І вони у гості від винограду кажуть, не хочуть їхати. Каже, ми черкаємо днищем, каже, по ваших ямах, псуємо машини. Я, ну, як кажуть, водій з стажем, боявся їхати по цих ямах. Проїду 5 метрів, стану зупинять. Хоча я пам'ятаю, де там яма днем видно, а ввечері то ж буду зато не видно. Голова Виноградівської РДА каже, вже цього року в планах капітальний ремонт цього відрізку автошляху. Далі пряма мова. Дорога обласного значення, яка тривалий період не ремонтувалася, але до 31 грудня дана дорога знаходилася на балансі служби автомобільних доріг. Позавчора було розпорядження голови обласної державної адміністрації, що дана дорога перейшла у відання обласної державної адміністрації. Всі ми розуміємо, що у січні місяці ніхто не буде ремонтувати зимою ніякі дороги. Тим більше система з фінансуванням на сьогоднішній день за 2 дні ще не визначена. Є визначено, що буде створюватися дорожній фонд, але поки нема проєктно-кошторисної документації, нема кошторисів, нема чітко ще актів передавання, звичайно, ніхто зимою це не може робити і не буде. Місцеві жителі сподіваються, що впродовж цього року в селі Сасово таки з'явиться нова, а головна – якісне дорожнє покриття. В Ужгороді горіла Держекоінспекція. Хоч пожежу вогнеборці локалізували досить швидко, пошкоджена частина документів, оргтехніка та деякі меблі. Серед ймовірних причин виникнення пожежі називають коротке замикання. Більше інформації у наступному сюжеті. Це приміщення Державної екологічної інспекції Закарпаття. Вчора тут сталася пожежа, однак її межі відразу вдалося ліквідувати. Тому загиблих чи травмованих, на щастя, немає.
Вона була незначною на площі 2 квадратних метрів, тож була дуже швидко локалізована. О 8 годині 50 хвилин та о 9 годині було повністю ліквідовано. Завдяки професійним та загадженим діям фахівців ДСНС вдалося рятувати відповідне приміщення установи від подальшого розповсюдження вогню та і від подальшого знищення. Загальна сума збитків встановлюється відповідно правоохоронними органами. На камеру працівники установи коментарів не дають, однак в телефонному режимі ми дізналися, що внаслідок пожежі суттєвих збитків немає. Не вигоріло нічого, це задимлення в кутку, задимлення трохи стіна, трохи це відповідно це державна установа. Ми мусимо викликати службу відповідно, бо це і державна установа. Але це не та подія, яка потребує якоїсь такої уваги. Ми працювали вже вчора. Об 11 годині всі вже приступили до виконання своїх посадових обов'язків. Лише повністю згоріли документи, такого немає. Там є, що воно до краєчки затліло, ще частково пошкоджено, але щоб воно повністю знищилося, такого немає. Як відомо, осередком загорання став один із кабінетів установи, а причиною займання, за однією з версій, коротке замикання електропродовжувача. Сьогодні зранку через підозрілу валізу з Мукачівського вокзалу евакуйовували людей. Близько 11 ранку до правоохоронців надійшло повідомлення від чергової постанції про те, що в приміщенні вокзалу вона виявила підозрілу валізу. З приміщення станції евакуювали близько 30 осіб, в тому числі і персонал, також забезпечили охорону громадського порядку. Як з'ясувалось, всередині сумки не було вибухонебезпечних предметів, там були особисті речі, посуд, залишки їжі. Згодом поліція встановила і власника цієї валізи, яка була залишена приблизно на годину без нагляду. Згодом було відновлено роботу станції і на час перевірки не було призупинено рух поїздів. Нововведення на кордоні. З 1 січня на усіх КПП області запрацювала система фіксації біометричних даних іноземців та осіб без громадянства. Усе для того, щоб убезпечити нашу країну від можливої загрози. Олександра Балух спілкувалася з прикордонниками і вже готова розказати, за якими стандартами працює ця система та на що чекати людям при перетині кордону. Система фіксації біометричних даних іноземців та осіб без громадянства запрацювала з початку цього року. Діє вона за таким принципом. Під час паспортного контролю інспектори Держприкордонслужби здійснюють перевірку паспортних документів іноземців, у тому числі за базами Інтерполу. Відтак відбувається зчитування інформації за відбитками пальців. Співробітники Державної прикордонної служби під час проходження особою біометричного контролю фіксують відбитки 5 пальців правої руки. У випадку, коли особа з визначеної країни ризику приходить на паспортний контроль, система автоматично спрацьовує, щоб даний громадянин прийшов біометрію паспортного контролю. Проте такому посиленому біометричному контролю підлягають не усі громадяни. Що стосується категорії громадян, які підлягають біометричному контролю, це громадяни з визначеного переліку країн ризиків, всього там 70 країн, в тому числі і громадяни Російської Федерації. Решта іноземців – за результатами аналізу особи та оцінки ризику. При повторному перетині кордону здійснюватиметься процес ідентифікації громадянина. Тоді інспектор бачитиме, чи здавала людина свої біометричні дані, відтак перевірятиме їх. Якщо ж вони не збігаються, особу направлятимуть на додатковий контроль для з'ясування обставин. Це ще один крок щодо покращення безпекової складової при перетинанні кордону та вдосконалення системи прикордонного контролю. Проте є й такі категорії іноземців та осіб без громадянства, які звільняються від фіксації біометричних даних. Це глави держав та урядів іноземних країн, також члени офіційних урядових делегацій, особи до 18 років та також представники дипломатичних установ. Із початку запуску системи такий посилений біометричний контроль всього пройшло 6 осіб. 2 особи – це громадяни Російської Федерації на українсько-румунській ділянці кордонів пункту пропуску Солотовно. І ще 4 громадян за минулу добу – теж громадяни Російської Федерації на українсько-угорській ділянці кордону, а саме у пункті пропуску Лужанка. На запровадження такої системи біометричного контролю виділили 300 мільйонів гривень.
З 1 січня 2018 року українцям віком до 45 років заборонено виїжджати за кордон. Така інформація останнім часом шириться в мережі інтернет. До того ж, нібито з посиланням на джерела СБУ. У повідомленнях стверджують, що після нового року набув чинності закон, згідно з яким чоловікам, яким не виповнилося 45 років і без додаткових дозвільних документів, приміром, довідки з військкомату, буде заборонено виїжджати із країни. Військовий комісар каже, інформація фейкова. Наразі ніяких перекон на законодавчому рівні стосовно перетину державного кордону громадянами України, як військовозобов'язаними, так і призовного віку, не існує. Вказівок з даного приводу по лінії Міністерства оборони до військового комісаріату не надходило. Спростували у Мукачівському об'єднаному міському військкоматі інформацію про те, що одразу після новорічних та різдвяних свят почнеться сьома хвиля мобілізації. Депутати Закарпатської облради звертають увагу Укрзалізниці на недостатній рівень залізничного сполучення з населеними пунктами Перечинщини та Великоберезнянщини. Обласні обранці звернулись до ПАТ «Укрзалізниця» щодо включення зупинок у населених пунктах Перечинського та Великоберезнянського районів до розкладу руху поїзда «Київ-Солотвино». В документі йдеться про те, що ці гірські райони мають сприятливий туристично-рекреаційний потенціал та унікальні для України природньо-кліматичні умови, а недостатній рівень залізничного сполучення з цими районами негативно впливає на організацію перевезень пасажирів та розвиток туристичної інфраструктури цих двох районів. Майже 5 мільярдів 400 мільйонів гривень податків сплатили впродовж 2017 року закарпатці. Про це повідомили головному управлінні ДФС у Закарпатській області. Зазначена сума перевищує показник 2016 року на 982 мільйони гривень. Основне призначення податкових надходжень – забезпечення бюджету країни фінансовими ресурсами. Таким чином, одні податки спрямовуються до місцевих бюджетів, інші – до держбюджету. Зокрема, для Закарпаття важливими є грошові надходження, які отримали місцеві скарбниці, а це понад 3 мільярди 340 мільйонів гривень, які будуть спрямовані на вирішення потреб місцевих громад. Кошти, спрямовані до державного бюджету, більше 2 мільярдів 57 мільйонів гривень, забезпечуватимуть загальнодержавні потреби. В населених пунктах їздити доведеться повільніше, а за порушення правил дорожнього руху треба буде розщедритися. З нового року для водіїв настали певні зміни. Чи знають про нововведення закарпатські водії, дізнавалась Ірина Ковальчук. Зміни до правил дорожнього руху внесли наприкінці минулого року. 10 листопада 2017-го Кабінет міністрів України ухвалив відповідну постанову. Деякі нововведення вже набули чинності з 1 січня 2018 року. Серед головних нововведень – обмеження швидкості руху в населених пунктах з 60 до 50 км за годину. Саме така швидкість рекомендована Всесвітньою організацією охорони здоров'я після дослідження реакції людини в екстремальній ситуації. 50 км в місті, так, я одобряю. В більшості країнах Європейського Союзу обмеження швидкості становить саме 50%, і тому дана постанова Кабінету міністрів, вона є досить наближеною до законодавства Європейського Союзу. Якщо швидкість буде зменшена в населених пунктах, то і кількість ДТП буде значно зменшеною. Більшість ДТП, які трапляються за порушення швидкості руху, це 18%. Заплановано суттєво збільшити штрафи за порушення правил дорожнього руху. Так, за перевищення встановленої швидкості більш ніж на 50 км за годину, у межах населеного пункту доведеться сплатити 3400 гривень. Для порівняння, поки діє тариф 510 гривень. Зникнення з місця ДТП каратиметься таким самим штрафом, але з можливим позбавленням права керування автівкою до 6 місяців. Зараз тягується 255 гривень. Штрафи за употреблення спиртних напоїв, значить, 10 тисяч і лишення на один рік. Ну, я вважаю, що правильно. Водіння в нетверезому стані, то само собою, і взагалі про збільшення тарифів на штрафи. Ну, я з тим дуже згідний і дуже підтримую. Повишилися штрафи на два рази. За п'янство буде проблеми і за нарушення, що будуть нарушати за обгони машини. Добре відношуся, але треба, щоб нашим працівникам поліції видавали прилади для вимірювання швидкості. А то, що вони так їздять, без толку, ніякого толку немає. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков у листопаді 2017 року заявив у ефірі одного з телеканалів, що за півтора року після ухвалення закону про посилення відповідальності за порушення ПДР встановлять 4 тисячі камер. На даний момент патрульна поліція, вона не має змоги
штрафувати водіїв за перевищення швидкості, так як немає відповідного обладнання. Але наразі триває сертифікація і передача обладнання. За кермування без прав штраф буде до 10 200 гривень, а повторне порушення протягом року – від 40 800 гривень. Нині за таке порушення стягують лише 510 гривень. Заплановано також внести зміни до порядку видачі прав. Так, перше водійське посвідчення видаватиметься на 2 роки, а після заміна посвідчення відбуватиметься без складання іспитів, терміном на 30 років. Правильно. Спочатку на 2 пускай навчиться їздити, а потім, якщо він не зможе їздити, пускай не їздить. Також з 1 січня вступило рішення про те, що водії, які отримують посвідчення водія, отримавши 3 штрафи, вони йдуть на перескладання екзамену по правилах дорожнього руху. Такі нововведення у правилах дорожнього руху закарпатські водії сприймають неоднозначно. Не всі соблюдають. 50 кілометрів держать, не всі. Ну, привикли люди. Я і все дотримувався. Людина, яка має трошки практику їзди в Європі і знає, що таке штрафи, то я думаю, раз заплатили так, як я, і на все життя вистачає. В обов'язковому порядку. Звісно, дотримуюсь. Я дотримуюся. І хочу, щоб другі дотримувалися. Стараюся не порушувати. Не та людина, що буває, що вона точно там може об'їхати або правильно їхати. Да, буває. Побачимо, що буде з цього вийде. В Ужгороді автомобіль збив пенсіонерку. Увечері 3 січня на службу 102 надійшло повідомлення про ДТП на вулиці Минайській. Слідчо-оперативна група встановила, що автомобіль «Шкода», який рухався в напрямку до площі Кирила та Мефодія, наїхав на 68-річну ужгородку. Пенсіонерка переходила дорогу в невстановленому місці. Жінку з травмою голови та переломами доправили до міської лікарні. Наразі вона знаходиться в реанімації. Чергова ДТП такого ж характеру. Водій не їхав на пішохода та втік з місця пригоди. Житель ужгородського села Сторожниця повідомив у поліцію, що на вулиці Перемоги його вдарив автомобіль «Рено» з іноземними номерами. Потерпілого доправили до лікарні. На території Ужгородського району поліція одразу ж вела план перехоплення. Порушника швидко відшукали. Ним виявився і житель села Ботфалва Ужгородського району. Водія освідчено, він був тверезим. Автомобіль доправлений на штрафмайданчик. Закарпатська поліція затримала нетверезого водія, який внаслідок ДТП залишив без світла половину населеного пункту. У міжгірському селі Репинне ВАЗ-2109 під керуванням 31-річного міжгірця злетів на швидкості в кювет та звалив бетонний електричний стовп, відкинувши його на кілька метрів. На щастя, чоловік залишився живим. У лікарні з'ясувалося, що водій перебуває в стані алкогольного сп'яніння. На Рахівщині 8 туристів під час катання на лижах втратили орієнтир та заблукали. З них 4 жителів Хмельницька, а також жителі Києва, Бердянська, Чернівців та Маріуполя. Заблукалих туристів вже знайшли та доправили до місця відпочинку. Стан їхнього здоров'я задовільний, медичної допомоги вони не потребували. На місто Хмельницький вони потрапили в халепу на полонені Крачунязка. А ще один киянин разом із туристами з міста Бердянськ та міста Маріуполь заблукали на полонені Урда. А гірськолижник з Чернівецької області втратив орієнтир в урочищі Григулець. О 20-й годині рятувальники знайшли усіх заблукалих туристів. Крім того, допомагали професіоналам від СНС, ще й громадські рятувальники, які знаходяться та чергують на гірськолижному. Також рятувальники перед походом у гори просять туристів реєструватися у пошуково-рятувальних пунктах, а також запланувати маршрут, який залежить від ступеня підготовки учасників сходження. Міняли водопровід, будували каналізацію. Такі роботи активно проводили у Хусті у 2017-му. У році прийдешньому міської влади також багато чого в планах. Тут розраховують і на грантові кошти. Хус бере участь у проєкті спільно з польським містом-побратимом Леско. Про те, що планують зробити у місті у 2018-му, дивіться у сюжеті. Хуст бере участь у грантовому проєкті спільно із містом-побратимом Леско, що у Польщі. Завдяки цьому проєкту тут замінили водопровід на вулицях Ломоносова, Шевченка, Івана Франка. Тощо перший тур вже завершили, на черзі другий. До нього увійде 12 міських вулиць, де будуть робити реконструкцію каналізації або її будівництво. Ми планували вулицю Крайню, Павловича, Тімірязєва, Пилипа Орлика, Київська, Вітрова, Коротка, Гаєва, Суворова, Тичини і побудувати каналізаційну мережу від КНС мікрорайону вулиця Судова через річку Ріка до колектора вулиці Августина Волошина.
Щодо кошторисної вартості українопольського проєкту, то це близько 650 тисяч євро. Хустський міський голова запевнив, якщо грантових коштів, на які сподіваються, не буде, то підключать інші джерела фінансування, однак заплановане таки реалізують. В разі якихось форс-мажорів, ми вже шукаємо зараз паралельно, де ми будемо брати кошти, щоб ці проєкти робити. Тому що вже зроблено дуже багато, вже є всі проєкти, проєктно-технічна документація, проведені всі експертизи, і у нас вже всі матеріали чекають, треба забезпечення фінансування, і тільки тоді ми зможемо рухатися по питанню каналізування. Стосовно водопроводу, то він повністю замінений на Тімірязєві, Куцюбинського, Павловича, Кречки, Сокача. На вулиці Міській у 2017-му, окрім реконструкції водопроводу, будували і каналізацію. Роботи проводили паралельно. Загальна вартість проєкту по заміні водопроводу становить більше мільйона гривень. Щодо каналізування, то це 1,5 мільйона. Майже таку саму роботу провели і на Замковій, однак із інтервалом у кілька місяців. Повністю з Івана Франка до мостика, до міськрайвідділу нашої поліції. Це нам дасть змогу дати активну подачу на 4-5 поверха, вулиці Київська, Пірогова. Це й повністю мікрорайон. Ми зараз його закольцовуємо і ми значно покращимо забезпечення водою цього нашого мікрорайону. У цілому роботами містяни задоволені, однак турбує інше. Каналізацію міняли теж цього року, але, по-моєму, літком то було, а тепер міняли воду, нам робили. Лише єдине, що ми не задоволені станом вулиці, у нас вулиця прохідна, вибратися до города чистому нереально, діти, кожен ранок діти, і може і кульки одягали на ноги. І що ми не робили, все рівно грязні, то грязь, щось треба було інакше продумати, засипати чи зразу асфальт. Треба трошки перетерпіти, тоді складно, да, є проблеми, да, є невдоволення, є збої з будівельними організаціями, є збої з поставкою навіть матеріалів труб, бо ми їх закупляємо або у Івано-Франківську, або у Львові, бо, на превеликий жаль, у Закарпатті їх виробляють дуже мало, і в об'єму впали в Виноградівському районі і таке інше. Ну, це є життя, і хто не працює, тот не помиляється, чи навпаки. З 1 січня в Україні зросли акцизи на тютюнові вироби. Відповідно, самі цигарки здорожчують від 2 до 7 гривень, залежно від марки та виробника. До 2024 року за угодою про асоціацію з Євросоюзом вартість акцизу зросте від 21 до 90 євро за 1000 цигарок. Відповідно, пачка коштуватиме не менше 90 гривень. Тоді ж середній український курець платитиме у рік 32,5 тисячі гривень за цигарки. В Євросоюзі за минулий рік витратили 395 мільярдів євро на одяг та взуття. У 2016 році родини в Європейському Союзі витрачали на одяг та взуття у середньому 5% від загального обсягу витрат. Про це свідчать дані Євростату. Загальна сума витрат складає 395,5 мільярдів євро, що дорівнює 2,7% ВВП ЄС або 800 євро на кожного мешканця Євросоюзу. Витрати на одяг та взуття дещо перевищують суму, витрачену на здоров'я. У 2016 році найбільша частка витрат на одяг та взуття була зафіксована в Естонії, а потім Португалії, Італії та Австрії. На радість дітлахам в Ужгороді презентували 6 дитячих книг закарпатських авторів. Книги вийшли в друк завдяки програмі підтримки творів місцевих авторів. Більше про це в наступному сюжеті. Яскрава обкладинка, всередині багато ілюстрацій. Книга гарна, дитяча, однак казки у ній не тільки для дітей. Справді всі вони мають якийсь поштовх від реального життя. І це сучасні історії, і якщо Закарпаття має велике багатство народних казок, то це якраз літературна казка, літературних казок у нас значно менше, є в нас казки-повісті, а от, власне, казка, як коротка історія, від авторська, у нас їх мало, і радий, що ця книжка поповнить. Однак цього дня читачі мали нагоду познайомитися ще з низкою дитячих книг. Їх 6, видані за кошти обласної програми. Зокрема, книга письменника Дмитра Кишелі «Дідові криниці», юнацьке оповідання. Петрик Грушу малював Миколи Матоли. Різьбив майстер колисочко від Лідії Повх. Хатко, тисові пороги, лиш до тебе нас виводять звідусіль дороги. На перший погляд це дитячий вірш, але я його писала для кожного свого краянина. Наша хатка – це наше Закарпаття. І оті тисові пороги вже давно змалював Володимир Микита, наприклад, у своїй творчості.
Свою збірку поезії презентувала Галина Малик. Каже, вірші для одарочки написала для дошкільнят та дітей раннього шкільного віку. Авторка розповідає, побувала у Києві на презентації книги. Тож тішить, що твори закарпатських авторів цінують у всій Україні. Інтерес до Закарпаття дуже великий. І в Центральній Україні, вже не кажучи про Схід. Тому що Закарпаття, взагалі весь наш західний куточок, він настільки оригінальний, настільки неповторний і настільки в ньому багато того, чого немає більше ніде в світі, що кожного разу, коли мені доводиться презентувати котрусь свою книжку, а у більшості моїх книжок я розповідаю про Закарпаття. Такої кількості дитячих творів за один рік не видавали давно, наголосили під час презентації. Радує, що видання надруковані в межах програми підтримки видання творів місцевих авторів. В загальному протягом року, що минає, за рахунок програми видано 16 книг загальним накладом понад 6 тисяч примірників. Ми навіть попросили збільшити трошки фінансування порівняно із попередньою програмою, тому ми сподіваємося, що і в наступні роки так само будемо виділяти кошти на видавництво ось таких чудових книжок. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Свято для бійців, захід до Різдва. Як правильно вийти з посту, поради від дієтологів. Відновлена родзинка, відремонтували знак. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. До зустрічі на цьому ж каналі.